На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Горбілашев. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Вибух у Запоріжжі. Чому жбурнули гранату на приватне подвір'я в Олександрівському районі? Дорога розбрату у кінських роздорах. Мешканці села готові перекривати трасу. Великий футзал повертається до Запоріжжя. Як Арпі готується до свого першого сезону в екстралізі. Чотирилапий злодій. Він не хотів, але його примусили. Вибух у Запоріжжі. Сьогодні вночі невідомий кинув гранату на подвір'я приватного будинку в Олександрівському районі. В результаті вибуху постраждалих немає. На місці події працювали правоохоронці. Більше знає Анастасія Остапенко. Ліана – одна з тих, хто мешкає в будинку 45А по вулиці Першотравневій. Коли стався вибух, жінка знаходилась на подвір'ї будинку разом з новонародженою дитиною. У мене маленький грудний дитинок, якому 6 днів. Він недавно тільки народився. Да. Він у мене дуже плакав. Вийшла на вулицю, сіла на лавочку і укачувала його. Підняла очі вверх, дивлюся, летить щось через цей забор. Поняли, да? Через фонарі отак от. Пролетіло щось таке, як длинне, і як дим пішов з гулом. Вона пролетіла, ця бомба, прямо отак от, ну, мимо дитячої кімнати, мимо моєї голови. Постраждалі кажуть, вони здогадуються, хто міг вчинити злочин. У нас нету 4 года спокою, у нас діти не ходять в школу, бояться, тому що люди требують у маму її дом. Сказали, якщо вона їм дом не дасть, нас всю сім'ю полюбить. Я знаю їх, тільки не хочу судити людей. Хватить пить кров у нас. Бандити, я вам говорю, лучше умру, стоя. Отходите себе по-хорошому з Богом. Я вас судитися з вами не буду. Мне это стыдно. Я хочу, чтобы ушли себе с миром, с Богом. За словами місцевих, подібних конфліктів раніше тут не було. У нас взагалі тут інтернаціонал. Да. Армяни, грузини, цигани, українці, Росії, з Росії от поприїжджали. Ніколи нічого подобного взагалі. Ніколи нічого тут не було. Слышала, звісно, грохот, що ну, вже спала, проснулась. Звісно, слышали всі. Ну, я вважаю, це ненормально. Просто ненормально. Наше время. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, співробітники вибухотехнічного управління, кінологічної служби та служби з надзвичайних ситуацій. Попередньо встановлено, на подвір'ї вибухнула граната. З місця події вилучені металеві частини та мікрочастини, призначено проведення судових експертиз. На даний час проводяться слідчо-оперативні заходи для встановлення свідків, очевидців події та осіб, причетних до скоєння злочину. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Триває досудове розслідування. Анастасія Остапенко, Андрій Снісаренко, ТВ5. Васильівським районом вчора пронісся потужний пиловий смерч. Природне явище зафільмували місцеві жителі. Спочатку величезний вихор із пилу побачили у селі Широке. Звідти ураган рушив до села Підгірне. Востаннє на Запоріжжі торнадо зафіксували минулого понеділка над морем поблизу Бердянська. На щастя, ніхто від смерчу не постраждав. Офіційно зафіксований смерч була в 1980 году, потом в 2000 году. И вот недавно, 29 июня, в Мелитопольском районе тоже наблюдался смерч. Смерч обычно отмечается в теплое время года, в дневное время, при развитии кучево-дождевой облачности. Возможно образование смерчей. Допоки будується нова дорога, паралельно руйнується стара та тріщать будинки. Саме в такій ситуації опинилися жителі одного із сіл Пологівського району. Вже другий рік об'їзний шлях поблизу села ремонтують. А їхніми вулицями щодня курсують багатотонні автомобілі. Люди втомилися щоразу усувати тріщини на своїх оселях. Терпець вривається, готові вже перекривати проїзд через село. Скільки ще їм чекати, дізнавалися наші журналісти.
От тріщина, яка дала це результат движення наших машин. От. Уже після Нового року. До Нового року ми саме заштукатурили, заділили, була тріщина така, що рука влазила. Тепер те саме. І на тій стороні теж стіна відходить. Постіль моя, так, як на вібростолія. Тут то саме до такої степені то саме чуть движення машин. Житель села Кінський Роздори Анатолій Принцовський показує, як потерпає його будинок через близьке сусідство з проїжджою частиною. Каже, скільки років живе в селі, та такої проблеми не було. Останнім часом змучився постійно усувати тріщини на стінах. Все через активний рух вантажних автомобілів. Бідкаються і інші жителі вулиці Центральної. Почали їхати вантажівки тут через ремонт об'їзної дороги. Його розпочали ще у 2017-му. Наразі рух туди зовсім перекрили. Десь будинок ходором ходить. Хто нам дасть які-небудь кошти? За 1500, які я получаю пенсію, це невозможно. Селяни вже і рахувати автівки взялися. За годину фіксують до 28 великоваговиків, проїжджаючих по їхній вулиці. Окрім пошкоджених будинків, на нівець пішов і ремонт дороги. Де так за то ямні ремонти, а то кусками поробили. О, там перед мостом ту саму там зробили. Отут як на в'їзді, перед селом то саме, потім в центрі там робили. Це силами громади. І ми думали, що на цей год опять же ці гроші будуть саме. Ми доробимо в другому місці, де то підладаємо. Но за зиму розбили дорогу і цю, що підремонтували, і ту, що по новій проклали. Староста села каже, керівництво громади навіть не повідомили, що через перекриття об'їзної дороги село масово підуть автомобілі вагою у десятки тонн. Ніхто не согласовував, щоб перекрити ту трасу, а пустити через село транспорт. І діло в тім, що, по-перше, чим його сюди пустити, його спочатку треба було цю дорогу підремонтувати, як взагалі робиться, коли роблять об'їзди, підготовлюють цю трасу для об'їзду, а тоді перекривають дорогу. А в нас все навпаки. Була хоч яка дорога, її докінчили повністю. Ремонтні роботи на ділянці траси Запоріжжя-Маріуполь виконує підрядна компанія «Альтком». У планах відремонтувати майже 100 кілометрів автошляху у бік Маріуполя. А весь проект повністю потягне більше як у мільярд гривень. Представник підрядної організації пояснює, роботи поблизу села Кінські Роздори затягнулися через брак коштів. Зараз в роботі в нас 15 кілометрів. Це в районі села Кінські Роздори. 114 кілометр, 130 – це Гусарка. Роботи розпочались в вересні місяці 2017 року. Ми зробили цих 15 кілометрів попередньо регенерацію. Спочатку зняли 10 сантиметрів існуючого покриття. Вона була, скажімо так, дуже в такому непридатному стані дорога. Зробили регенерацію, на жаль, роботи розпочались пізненько і не встигли до кінця зробити. У 2018 році розпочали роботи трохи пізновато, в травні місяці, із-за того, що недостатньо на той час тільки відкрилось фінансування. На жаль, державного бюджету немає, тільки є кошти з так називаємого митний збір. На сьогодні фінансування частково відкрите. Із 65 мільйонів, що виділили на ремонт саме цієї ділянки, майже 50 використали. Аби повністю завершити тут ремонтні роботи, необхідно втричі більше. У службі автомобільних доріг Запорізької області щодо ремонту траси Запоріжжя-Маріуполь зазначають, перекриття об'їзної дороги поблизу села було технічно вимушеною мірою. А щодо фінансування, підтверджують, державних коштів на ремонт немає. На этот год 65 миллионов, там немножко больше. Государственного финансирования, к сожалению, по этому объекту не было. Хотя они начали, и мы предъявляли это Укравтодору, чтобы выделили были деньги по государственному бюджету. Однако, к сожалению, на этот участок не хватило. Здесь надо отметить, что поддержку областной администрации и за счет денег так называемого мытного эксперимента выделяется сюда 65 миллионов. Конечно, это мало. Хотелось бы больше. Асфальт планируют докласти у найближчий час. Однак, це ще не буде фінішом ремонтних робіт. Ложим вирівнюючий шар
Ну, якщо все буде нормально, погода, то десь приблизно вівторок, слідуючий вівторок, ми накриємо асфальтобетоном. І, в принципі, можна дати тимчасовий проїзд по даному участку дороги. Поки тимчасовий, із-за того, що планується ще накрити верхнім шаром щема. Це вже фінішне покриття таке. І поставити обстановку. Ну, з часом відкриємо, потім закриємо. Ну, це вже набагато легше для жителів Кінських Роздор. Останні ж, в свою чергу, налаштовані рішуче. Якщо нас не послухають, не то там, будемо перекривати дорогу. Бо будемо перекривати дорогу, і нехай ніхто не обіжається. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологівський район, ТВ5. А в Запоріжжі ремонтують дорогу по вулиці Фортечній на ділянці від проспекту Соборного до вулиці Аваліані. Цей шлях з'єднує Олександрівський та Шевченківський райони міста. В планах оновити середнім ремонтом майже 12 тисяч квадратних метрів покриття. Роботи планують завершити до кінця наступного тижня. Вчора підрядчик, який виграв торги, приступив до роботам по ремонту дорожнього покриття. Буде виконана заміна 11 800 квадратних метрів дорожнього покриття. Я думаю, до 10 років ця дорога прослужить, це середній ремонт. Десь підіймуть люки, лівньовки, буде виконано, згідно всіх ДБН, ремонт дороги. В цьому сподіваємося, що дорога буде служити жителям, для жителів, для гостей Запоріжжя довго. До нового навчального року у школах і дитячих садках тривають ремонти, закуповуються меблі та інше обладнання. Державних коштів на всі потреби не вистачає, допомагають депутати Запорізької обласної ради. Під час робочої поїздки селами Запорізького району Григорій Самардак відвідав будівельний майданчик, на якому зводиться новий дитячий садок у селищі Малокатеринівка. Сьогодні ми бачимо, що будівники на об'єкті присутні, будівництво триває, і сьогодні є всі можливості для того, щоб добудувати цей дуже важливий соціальний об'єкт для цього селища. А я хочу нагадати, ми відвідували неодноразово той дитячий садочок Рукавичка, на якому, ну, без сльоз дивитися, в яких умовах там знаходилися і знаходяться сьогодні діточки, неможливо. А у Балабинському навчально-виховному комплексі «Престиж» збирають меблі для першачків. На спеціальні парти антискаліозні стільці з депутатського фонду Григорій Самардак виділив майже 40 тисяч гривень. Також кошти пішли на оновлення комунальної техніки і на 6 нових зупинкових комплексів. Мы пообщались с главой постсовета, увидели, что сделано, подвели итоги, посмотрели и услышали, где необходимо усилить свою работу. Сегодня вот мы видим ту тесную взаимосвязь депутатов областного совета, депутатов местных уровней, в результате которых решаются проблемы людей на территории. Як козаки турків тренували, людина як всесвіт та зірковий туалетний папір. Про це та інше далі у нашому випуску. Свято для тих, хто цінує інтелект. Міжнародний день шахів. На будь-який смак майстри зі всієї України презентують в обласному центрі авторські ляльки. Довгий сезон. Кадетська збірна України з баскетболу готується до важливих стартів у Запоріжжі. Собака, якому соромно, або 100 доларів для хазяїна. Гра королів. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день шахів. Його започаткували у 1996 році. Ініціатива створення належить Всесвітній шаховій федерації. У Запоріжжі, крім багатьох секцій та гуртків, існує і міжнародна школа, в якій навчають найбільш інтелектуальному виду спорту. Про її роботу далі у сюжеті. 9-річний Саша відвідує міжнародну школу шахів вже не перший рік. Окрім основних занять, залюбки опановує навички гри у шахи. Ладья ходить прямо в салон, наискось ферзь, во всі сторони ходить король, тільки на одну клеточку від себе во всі сторони. Пешка тільки вперед. 6-річний Андрій також займається шахами. Каже, дуже любить логічні ігри. До того ж, не раз брав участь у турнірах з шахів. Займав перші та другі місця. Щоб побідити, треба збити короля. Король в різних шахматах виглядить по-разному. От в цих шахматах – отак. Це увлекательна гра, і там потрібно подумати хорошенько.
Міжнародна шахова школа працює в Запоріжжі вже не перший рік. Тренери проводять заняття майже в усіх районах міста. Навчають грати у шахи дітей віком від 2 років. Тренер Ірина Ніжельська каже, головне – знайти підхід до малечі. В основному заняття проходять в ігровій формі. Топ-топ. Топ-топ. Підійшов, не підходи ко мені. И стал на это место. Хорошо, молодец. Мы стараемся заинтересовать деток, преподать это в игровой форме, в сказочной форме, чтобы было интересно. Вначале обучается каждая фигурка отдельно. То есть мы рассказываем в основном не как ходят фигуры, а как бьют, чтобы ребенок потом видел на доске цель сбить фигуру, а не как просто ходить бездумно. Вот. С первого или со второго же занятия мы обучаем, как поставить мат королю. Вот. Ну і заняття повинно бути коротеньке, щоб це було цікаво і недовго, і не нудно. Ірина розповідає, шахи в першу чергу розвивають логічне мислення у дитини, вміння міркувати, знаходити вихід зі складних ситуацій. Змагання навчають швидкості прийняття рішень і лідерським якостям. Участвують на присвоєнні першого юношеського розряду, участвують в бліц-сорівнованнях. Шахматна школа Фора 41 проводить сорівнування 2 рази в рік. В основному це зима і весна. Вот. Ну і також городські сорівнування. Дітки їздять в державний наш клуб. В думку, там теж можуть поучаствувати. Міжнародна шахова школа працює у 10 країнах світу. Навчають грі у шахи понад 70 тренерів. Євгенія Лі, Андрій Снісаренко, ТВ5. Україно-турецькі баталії на Хортиці. Вже третій день на території історико-культурного комплексу «Запорозька Січ» тривають зйомки турецького фільму про світові бойові мистецтва. В ньому головний герой подорожує світом та вчиться прийомам у майстрів бойової справи. У Запоріжжі в якості тренерів виступили січові козаки. Подробиці зі знімального майданчика у Катерини Данщини. 3, 2, 1, Вже вкотре запорізькі козаки стають героями іноземних кінозйомок. Турецький телеканал ТРТ, побачивши сюжет BBC про Хортицю, вирішив теж зняти тут один із епізодів свого документального фільму. І тут на мечах вражаєтесь? Діалі, добре, от уже. А ви всі сидіте здесь на камнях і смотрите? Окей, челищі, челищі. У спілкуванні з акторами режисеру допомагає перекладач. Втім, за попередні 3 дні зйомок жінка фізично не встигала завжди бути поряд. Тож за короткий термін і турками українцям довелося опановувати мову жестів. Та розуміємось так по жестах. Ну, і все. Він каже «гоу-гоу», ми о, зрозуміли. Головну роль у стрічці грає актор Нігар Еран. Його герой подорожує країнами світу і знайомиться із найцікавішими видами бойового мистецтва. Знімальна група вже побувала у Таїланді, Непалі та Філіппінах. Загалом відзняли вже 7 серій, 8-ма – саме про сучасних запорізьких козаків. Усі їх вміння та навички герой випробовує на собі. Метає сокири, їздить верхи та вміло орудує шаблею. Фізично підготовлений парень. Молодець, ми не очікували, якщо чесно, що у нього так все буде виходити. Старається, ну, молодці, і група професіональна, працюють, молодці. За словами Нігара, це він вперше випробовує себе у ролі актора. А от бойовими мистецтвами цікавився ще з маличку. Раніше я вже вивчав усілякі азійські види боротьби. Зараз працюю охоронцем у турецькій фірмі. А взагалі мені це дуже цікаво. Я чи не все життя займаюся східними єдиноборствами. Тому був у гарній формі, тож продюсери обрали мене для головної ролі. Якщо не завадить погода, роботу у Запоріжжі планують завершити вже у неділю. Втім, судячи із сьогоднішньої зйомки, актори і турецькі, і українські готові працювати навіть під найсильнішою зливою. Катерина Данщина, Олександр Гоц, ТВ5. Фантастичні пейзажі, яскраві квіти і космічне поєднання з людиною. В галереї Art Air свою першу персональну виставку презентує Ганна Стешенко. Дівчина почала малювати ще в дитинстві, проте по-справжньому присвятила себе живопису лише останні 2 роки. У своїх картинах вона прагне передати красу, яка здатна зачарувати. А ще художниця доводить, кожна людина – це окремий всесвіт. Переконалася в цьому і Марія Маракелян.
Природа, людина і космос – в уяві художника вони об'єднані в окремий світ, такий казковий, близький водночас. Автор цих картин Ганна Стешенко пропонує запорізькому глядачеві зазирнути у всесвіт всередині нас. Саме так жінка назвала свою першу персональну виставку. Я завжди любила просто космос, люблю зірки, нічне небо, помечтати, люблю подивитися на нічне небо. Наш мір вдохновляє, тобто все вокруг, вообще, все, що я вижу, да, там, допустим, я можу подивитися на облако просто, да, і воно мене може вдохновити на якусь ідею. Вот. Тобто вдохновляє мене абсолютно все вокруг. На виставці представлені 27 робіт художниці, які вона створила за останні 2 роки. До цього довгий час Ганна займалася дизайном тканин. Та любов до малювання народилася ще в дитинстві. Коли ми переїхали в новий дом, я вдруг щось там заработалася і думаю, господи, де ж дитина? Я захожу в її кімнату, а вона на звичайному форматі, от 5-копеечного того альбома, вона отрисовала дом в цьому домі, 9-этажному квартири, і в квартирах розставила мебель. От це її, я коли побачила, я була шокована. От все-все-все, як-то все було настільки подетально, настільки все правильно. Це їй було, ну, 4 чи 5 років. Роботи Ганни наповнені магічною атмосферою. У них художниця показує пробудження природи, цвітіння життя і людини. Центральне місце в експозиції займає картина, яка й дала назву виставці. Ця дівчина, по суті, вселенна. Вот. І чоловік. Вона представляє себе і вселенною, і чоловіка. Вот. Тобто її волосся – це туманності, да? Зв'язне скоплення, в яких створюються атоми, з яких состоїть весь наш мір. Щоб на одному полотні розпустилися квіти з яскравих акрилових фарб, художниці потрібно близько 50 годин. Витонченість деталей свідчить про майстерність Ганни Стешенко. Це відзначає один з її вчителів Антон Шеретов. Він вперше бачить ці роботи і дає йому оцінку виключно як художник. К сожалению, не часто можна зустрічати ситуацію, коли художники виставляються, вони володіють хорошо грамотно рисунком. То есть вот здесь я вижу, человек владеет формой, умеет моделировать объемы. И также то, что она вот цветом владеет, то есть тоже это чувствуется. И она к каждую работу, она относится очень внимательно к ней. Видно, что она пытается, ну, довести работу до совершенного состояния. Персональна виставка Ганни Стешенко в галереї Art L триватиме до 15 серпня. Марія Маракелян, Віталій Подолян, ТВ5. Поринути у дивовижний і неповторний світ ляльок. Саме така можливість зараз є у запоріжців. У Палаці культури «Орбіта» відкрилась виставка «Лялькове літо». Тут можна не тільки побачити унікальні роботи майстрів, а й поспілкуватись з ними, придбати вподобану ляльку або навчитися їх створювати. Побувала там і Ольга Васильєв. В Запоріжжі відкрилася виставка «Лялькове літо». На ній представлені роботи майстрів із Запоріжжя та всієї України. Кожна з створених ляльок зроблена руками майстрів від початку до кінця. Текстильна та будуарна лялька, ведмедики Тедді, казкові та фантазійні персонажі. При створенні ляльок майстри використовують різні техніки. Наприклад, пані Євгенія вподобала змішану – поєднання полімерної гліни та текстилю. Какие-то элементы я леплю, вот, допустим, ручки, ножки, лицо, а какие-то это мягкий плюш и крашу, тонирую потом этот. Мне просто очень понравился этот стиль, потому что я считаю, вот как раз и в лепке, и в ткани можно сочетать вот и точные линии, и мягкость. Євгенія завжди мріяла створювати щось власноруч. Кілька років тому покинула юриспруденцію і зовсім про це не жалкує. Більшість робіт майстрині продаються за кордоном. Я больше люблю делать животных, каких-то фантазийных абсолютно. Вот у меня была серия котов, которые вот я совмещаю образ кота с фруктом, овощем, там, с какой-то русалочкой, там, допустим. Ну и очень интересно и необычно получается, главное, что неповторимо. Майстриня пані Галина також використовує змішану техніку – в'язання з елементами валяння. Створює свою колекцію вже 6 років. За цей час більшість її робіт стали призерами різних конкурсів. У мене представлені нові роботи, дуже багато собачок, різнопланових, різної породи. От один із моїх любимих щенків. Він вміє лежати, сидіти, стояти, подавати лапу. Клавдія Марчук представляє будуарних ляльок. Лагідно називає їх «мої маленькі дівчата». На створення однієї такої ляльки витрачає близько 2 тижнів, адже кожна деталь, навіть найменше, робиться або пришивається вручну.
год где-то я работала с текстильной куклой, а потом перешла на такую вот лепную куколку. И потом сейчас вот это моя жизнь. Я ими живу, я наслаждаюсь своей работой, получаю удовольствие от этого удовлетворения. Нужно это все ручная работа, начиная от пальчика, носика, глазочек, крылышек, пуговочки. Ця виставка стала традиційною для Запоріжжя. В цьому році на ній представлені роботи понад 20 майстрів-лялькарів зі всієї України. Вони унікальні та неповторні. Тут є цікаві роботи майстерів з Києва, Одеси, Сєвєродонецька, Бердянська, Васильівки, Енергодара, Дніпра. Нам дуже приємно, що майстери з інших містів з задоволенням відкликаються на наші приглашення. Також під час виставки можна поспілкуватись з майстринями, записатись на майстер-клас або придбати вподобану ляльку. Відвідати виставку «Лялькове літо» може кожен бажаючий з 20 по 29 липня. Ольга Васильєва, Едгар Капитов, ТВ5. Сто студентів, переможців всеукраїнського конкурсу «Авіатор-2018», що проводиться благодійним фондом Бориса Колеснікова, відвідали міжнародну виставку «Фарнборо». Кожен з молодих людей подолав кілька складних відбіркових етапів. Було складно, конкурс був серйозний, 8 тисяч чоловік в початку, всього лише 100 виграло. Був серйозний відбір в кінці, коли ми приділяли свої проекти. Звісно, вроді би і конкурс один к двум, але тим не менше, треба було добре виступити, показати інтересний проєкт. Займався довго, робив презентацію, виступав. Все вийшло. На авіасалоні «Фарнборо» сучасні розробки представляють відомі флагмани та світові лідери авіабудування. Серед перших локацій, які відвідали українські студенти, виставка з останніми напрацюваннями американської компанії «Боїнг». Ребята з «Боїнга» тут показують свій новий проєкт. Зараз вони воюють з іншими компаніями США у проєкті, коли доставляють нових космонавтів і груз на орбітальні станції. І все ще доволі таки сухо і все ще в розробках. Але, тим не менше, вони вже показують, хвастаються їхніми розробками. На виставці студенти мали змогу не лише поспілкуватись з представниками закордонних авіабудівельних корпорацій, а й дізнатись про розробки та прототипи в режимі реального часу за допомогою спеціального програмного забезпечення. Здесь мы можем посмотреть модель самолета, рассмотреть ее в деталях. Нажимая на определенные точки на экране, можем рассмотреть все, что о нем написано. Например, здесь представлен самолет, сверхзвуковой самолет пассажирский, который это будущая концепция. Я думаю, перспектива данной технологии в том, что студенты либо кадеты могут сразу увидеть модель, прямо осмотреть ее вокруг, потрогать, приблизить ее и... Це дуже допомагає в навчанні. Серед переможців конкурсу «Авіатор» є молоді люди, які відвідують міжнародні виставки не вперше. Участь та перемога у всеукраїнському конкурсі, який проводить фонд Бориса Колеснікова, дозволяє студентам не лише відвідати профільні виставки світу, а й визначитись із планами на майбутнє. Это расширяет однозначно кругозор. Второе, это ты можешь видеть новые аспекты, на которые ты можешь опираться для своего будущего, как бы для своих разработок, для своего дальнейшего, возможно, бизнеса. Дальше уже все вместе, в совокупности, уже какая-то идея как-то формулируется в голове, и ты можешь это в жизнь воплотить. Я дуже сподіваюсь, що сьогодні в шале Боїнга наші українські студенти побачать своє майбутнє. По-перше, бо більшість цих студентів, я вважаю, що будуть інженерами, будуть гарними інженерами, які будуть створювати майбутнє авіації. На зараз більше ніж 700 українських інженерів працює по проєктах Боїнга. Більш ніж 500 працює на інших проєктах інших виробників. І українські студенти, які сьогодні відвідають не тільки експозицію Боїнга, а й інших виробників експозиції, вони дійсно мають побачити, що в них є майбутнє, вони мають розказати іншим студентам, що інженером бути круто – це дійсно те, що в майбутньому приведе їх до дуже високих висот. На авіасалоні «Фарнборо» студенти відвідали стенди британського та європейського космічного агентства. Познайомились також з новітніми розробками вітчизняних авіаконструкторів. Мали змогу більш детально дізнатись про представлений вантажний літак Ан-178 та поспілкуватись зі старшими колегами. Оця лінійка літаків, яка передбачена, яку ви знаєте, сучасні літаків, якраз вони будуть використовуватися, яка в рамках цієї програми будуть їх доробляти. Зараз на території Антонова, державного підприємства Антонова, там порядка десь
20 таких фюзеляжі і різних літаків, які я назвав. Підтримати студентів технічних спеціальностей та виховати нове покоління грамотних спеціалістів – головна задача конкурсу «Авіатор». Адже в майбутньому авіаційну сферу та інженерію України представлятимуть саме ці студенти. Якщо людина є студентом в області авіації, то є навіть шанс, як я слышал, выиграть грант и подписать контракт с компанией Boeing, как было со студентом, посещавшим выставку Le Bourget в прошлом году. Большое спасибо фонду Бориса Колесникова за то, что проводят столь интересные конкурсы образовательные в первую очередь. І дають можливість повідати мір і спеціалізовані виставки, оскільки, опять же, підчеркиваю, без фонду це, ну, для багатьох людей, в тому числі для мене, не буду скривати, фінансово невозможно. Цьогоріч у конкурсі «Авіатор» взяли участь більше 8 000 студентів з 50 різних технічних вишів країни. Подорож до Лондона та відвідування авіасалону «Фарнборо» – гарне практичне доповнення до теоретичних знань. У цьому впевнений президент благодійного фонду Борис Колесніков, який доєднався до сотні юних авіаторів на форумі «Фарнборо». Що стосується в цілому виставки, ну, вона традиційна, і фонд вже, по суті діла, 9-й рік проводить такий конкурс. Практика завжди намного интереснее для молодежи, чем теория. Это первое. Второе, она дает возможность буквально убедиться, то, что в учебнике на экране монитора вы увидели, вот вживую вы можете пощупать, посмотреть показательные полеты. Я думаю, что, ну, по мнению ребят, и преподавателей, и родителей, это очень полезный конкурс. Но сказать, чтобы он заменит образование, он, конечно, не заменит. Он его дополняет. Президент благодійного фонду Борис Колесніков зазначає, всеукраїнський освітній проєкт продовжуватиметься і надалі. В планах кілька цікавих нововведень. Я думаю, що нам в будущем, в ближайшем, удастся, во-первых, сделать дві нових вещи. Перше это 3-5 номінацій самих важливих, 3-5 победителей самих важливих, чьи проекти одобрені. Вони можуть отримати фінансування на реалізацію цих проєктів. Это первое. И второе, конечно, стажировка на ведущих авиазаводах и авиакомпаниях мира тоже поможет. Вот эти две составляющие мы добавим в следующий конкурс, финал которого пройдет в Париже в следующем году. Сумління чи любов до хазяїна? Що обирає тварини? Чоловік мовив свого собаку на прізвисько «Містер Печенька» обікрасти дружину. Весь процес він зняв на камеру. Відео показано, як власник тварини, що знаходиться за кадром, вмовляє її дістати гроші із сумки. Пес спочатку коливається, після чого виконує прохання і здобуває для чоловіка $100. Слід зазначити, що, судячи із вигляду печеньки, йому дуже соромно. І наразі це була остання інформація у випуску. Більше новин шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Бєлишев. Усім добрих вихідних і гарних новин!